Молодіжний хаб EverZone відчинив свої двері для мукачівців та гостей міста. Створили простір з метою підтримки громадських та волонтерських проєктів. Розділений він на окремі зони для роботи, відпочинку, коворкінгу та проведення різноманітних заходів. Люди можуть прийти сюди, попрацювати в якісних умовах, може з кимось познайомитися, запартнеритися, домовитися про нові якісь проекти або про реалізацію нових ініціатив. Тобто, насправді, це відкрита площадка, на цьому просторі можна працювати, реалізовувати свої ідеї, ініціативи, знаходити однодумців і, в принципі, проводити час, якщо ти не активіст, проводити час з користю. Тобто, робити щось важливе для суспільства, дізнавати щось важливе для себе і формувати такі навички, які ти ніде більше не можеш отримати. 8 липня у просторі організували зустріч громадських організацій задля координації спільних дій під назвою EverYOS. Головна мета заходу – це обмін контактами з колегами по громадській діяльності, аби краще розуміти сфери роботи різних організацій та можливості співпраці. Сьогодні у нас відбувається зустріч громадських організацій. Це громадські організації, котрі є тимчасово переміщеними зі східної частини України, так і локальна молодіжна рада Мукачева. У нас є друзі з Ужгорода, з різних міст. Сьогодні у нас відбувається така зустріч, аби змотивувати людей, аби вони почули, чим займається хаб, чим ми можемо бути корисні для них, да, які ініціативи вони можуть втілювати тут, і що ми можемо запропонувати їм. На зустрічі також були присутні представники закордонних донорських фундацій, які фінансують громадські ініціативи. Ця програма цікава тим, що сьогодні тут присутні наші друзі. Це американська фундація Ukraine Friends. Це організація, котра була сформована підприємцями, людьми з громадського сектора, котрі після початку війни вирішили, що вони мають допомагати Україні. І ось вони є партнерами нашого хабу. Завдяки їм ми можемо втілювати свої ініціативи, отримувати більше підтримки як гуманітарної, так мати, наприклад, кошти на доставку гуманітарної допомоги по всій Україні. Також іноземні партнери надають допомогу Україні у різних сферах під час війни. We're helping with humanitarian assistance, like providing first aid kits, ambulances to the front lines, medical equipment to doctors and nurses and to medics. Ми допомагаємо з гуманітарною допомогою, тобто ми забезпечуємо карети швидкої допомоги, також аптечки, медичне обладнання та медичні засоби для лікарів в лікарнях. We're working with refugees, both refugees that have left the country and internally displaced people, IDPs, who are here to help them find accommodations, to help them have the appropriate food or clothing or beds that they need. So we're raising money to supply different types of materials. In fact, we just, as you know, today we helped buy a stove and a washing machine for a local refugee center. Ми допомагаємо українцям, які покинули країну, також українцям, які є внутрішньо переміщеними особами, допомагаємо їм знайти місце проживання, допомагаємо їм обладнати місце, де вони проживають. Наприклад, сьогодні в одному з притулків ми закупили плиту, чайник, а також пральну машину. And then finally we're going to be involved with reconstruction. We're going to help rebuild Ukraine. І врешті-решт ми будемо допомагати з відбудовою України, будемо допомагати з усіма інфраструктурними планами. Створення такого простору позитивно впливає на реалізацію громадських ініціатив, дає змогу мукачівцям всебічно розвиватись, знайомитись з новими людьми та втілювати в життя задуми.